Вантажний автомобіль ДАФ, який перевозив щебінь, мікроавтобус і легковик зіткнулися на трасі Житомир-Чернівці за 3 кілометри від села Веселівка Хмельницького району. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів, у якій, за попередніми даними, загинуло 4 особи. Як вдалося попередньо встановити слідчим, автомобіль ДАФ з вантажним причепом виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з вантажним мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» та легковим автомобілем «Опель Комбо». В результаті зіткнення причеп ДАФа перекинувся і притис автомобілі «Опель» та «Мерседес». За словами заступника начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Андрія Козака, після зіткнення три автівки загорілися. Як з'ясувалося на місці події, дорожньо-транспортна пригода відбулася подальшим загорянням всіх автомобілів. Пожежа була локалізована і на місці дорожньо-транспортної пригоди було виявлено обгорілі тіла чотирьох людей. На даний час проводиться роботи щодо вивільнення дорожнього покриття від пошкоджених автомобілів. На місці події працювали 28 рятувальників, каже Андрій Козак. Головний лікар Красилівської багатопрофільної лікарні Денис Дудко не на камеру Суспільному розповів, водієві вантажівки надали першу медичну допомогу. Чоловік перебуває у задовільному стані у травматологічному відділенні. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження, каже Інна Глега. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. За словами Інни Глеги, водія автомобіля ДАФ затримано. Слідчі встановлюють особи загиблих. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.